Літні канікули в Європі. Такі призи отримали переможці конкурсу «Україна і світ». На першому етапі діти змагалися в знанні англійської мови. У творчому конкурсі представляли власні фотографії, які ілюструють майбутню професію. Так виглядає мрія – заявити про себе перед усім світом і не втратити власну індивідуальність. На дитячих фото навіть професія бухгалтера виглядає романтично. Олексій мріє отримати екзотичну професію шоколад'є та дарувати солодку радість українцям, які переживають тяжкі часи. А Юлія вже бачить себе письменницею світового рівня. Я би хотіла стати писателем і писати не тільки на русскому або українському, а також на іноземних язиках, наприклад, на англійському або німецькому. Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Тому я думаю, що потрібно вчити язики, розвивати себе. У конкурсі змагалися понад 4 тисячі школярів. Серед 70 фіналістів обрали трьох найкращих, які поїдуть вивчати мову в Європу. Організаторів конкурсу вразив не лише рівень підготовки дітей, а їхній патріотизм та бажання жити і працювати саме в Україні. Інтегрувати разом з Україною, щоб піднімати нашу країну, щоб ми розуміли світове спільство, щоб вони розуміли нас, щоб ми могли виражати себе і щоб вони нас слышали і бачили, що ми є. Діти зараз покоління дуже активне, вони цілеустремлені, у них багато ідей, вони дійсно креативні, мислення у них таке різнопланове. Ну а щасливі переможці вже за 2 місяці будуть пакувати валізи до Чехії. Вони кажуть, що завдяки конкурсу повірили у власні сили та в те, що будь-яка мрія може стати реальністю. Я здобуду нові знання і саме головне те, що я досягла це тим, що я багато працювала, я вчилася і завдяки цьому в мене буде яскраве цікаве літо. Ольга Клюєва, Павло Лисенко, новини телеканал Інтер.